На Волині військовий зустрівся з рідним братом через 3 роки розлуки. Через пункт пропуску Ягодин Дорогуськ в Україну повернули з російської депортації 16-річного Святослава Тищенка з Лисичанська Луганської області. Тут хлопця зустрів його рідний брат, 26-річний Ілля, який був у ЗСУ з 2020 року. Під час повномасштабної війни у боях біля Куп'янська він втратив частину ноги. Як розповів Суспільному, Святослава, як сироту, після окупації Лисичанська тітка вивезла у Росію. Хоча хлопець був проти. Брати постійно підтримували зв'язок онлайн. Активісти із проєкту «Шлях додому» кажуть, що повернути підлітка в Україну було надзвичайно складно.